І ти одразу знав, що від брами дійдеш до ВІП? А ти зможеш пройти шлях Сіті, подолати 8 рівнів, отримати всі бонуси та нагороди. Пройди шлях Сіті та стань легендою. Слот Сіті – столиця твоїх розваг. Усіх вітаємо, любі друзі! В цьому випуску огляд початку чемпіонату світу з футболу. «Динамо» знайшло нового нападника в УПЛ. Іноземного тренера збірної України звільнено. Андрій Шевченко образився на італійця. Любі друзі, підтримайте україномовний Ютуб вашим лайком цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Поки Сергій Ребров відпочиває на пляжах Марбельї в Іспанії. Чемпіонат світу з футболу продовжує набирати оберти в Америці, Канаді та Мексиці. Відбулися вже більше половина матчів першого туру світового форуму. І деякі з них подарували нам справжню сенсацію. Наприклад, Іспанія не зуміла обіграти скромний Кабо-Верде, Нідерланди зіграли в нічию з японцями, а Бразилія не перемогла Марокко. Взагалі треба відмітити, що на старті чемпіонату світу майже усі європейські збірні виглядають досить блідно. На чемпіонаті світу вже було зіграно 10 матчів за участі національних збірних з Європи, і перемогти команд з інших континентів зуміли тільки 3 збірні – це Німеччина, Швеція та Шотландія. Усі інші поки без перемог. Хоча треба відмітити, що основні гранди європейського футболу, такі як Англія, Франція та Португалія, поки ще не вступили в гру. В будь-якому випадку, незважаючи на скептичний прогноз, цей чемпіонат світу поки виходить непоганим. І окрім Кюрасао, так і не скажеш, що є якісь відверті пасажири. Навіть Гаїті на рівних грали проти шотландців. Хоча, якщо казати про розподіл путівок по квотам на цей чемпіонат світу, то, на нашу думку, саме Північній Америці дали дуже багато путівок – аж 6. Якщо Африка та Південна Америка ще більше-менш мають пристойні команди, то у Північної Америки їх просто немає. Гаїті, Кюрасао та Панама не відповідають рівню чемпіонату світу. Те ж саме стосується і Азії, де грають такі команди, як Ірак, Йорданія чи Катар. Звичайно, що умовна Італія, Данія, Польща чи навіть Україна виглядали б значно цікавіше на фоні цих збірних, яких ми перелічили. Але у ФІФА на меті лише одна ціль – це зібрати якомога більше грошей через збільшення кількості матчів. А для того, щоб їх збільшувати, треба голоса різних конфедерацій, і купити їх можна за рахунок збільшення квоти представництва цих країн на чемпіонаті світу. Друзі, а як вам старт чемпіонату світу в Америці? Чи все подобається, чи ви поки не дивитесь матчі та чекаєте раунду плей-офф? Залітайте в коментарі та пишіть команди, які вам сподобалися на цьому мундіалі. Клуб УПЛ офіційно змінив назву і презентував нову емблему. Харківський «Металіст» 1925 офіційно змінив назву та презентував оновлену клубну емблему. Клуб Української прем'єр-ліги отримав назву «Футбольний клуб Харків». За словами керівників харківського клубу, ребрендинг – це наслідок росту клубу та його амбіцій. Клуб переходить до формату, у якому більш чітко представляє місто Харків у цілому, його людей, характер і сучасну реальність, а не окрему історичну лінію. Кольори клубу – багряний і золотий – формують нову візуальну ідентичність. Багряний відсилає до традицій українського козацтва, яке століттями захищало рідну землю, і сьогодні асоціюється зі стійкістю та характером, що є проявом міста Харків. Золотий є продовженням жовтого кольору харківського клубу і символізує амбіцію, розвиток та прагнення до перемог. І йдеться у заяві харків'ян. Зрадник України Анатолій Тимощук заявив, що хоче повернутися в Україну в майбутньому. Тренер «Зеніта» Анатолій Тимощук в коментарі російським пропагандистським ЗМІ прокоментував рішення українських органів щодо позбавлення його спортивних відзнак і тренерської ліцензії. «Розумію, що в нинішніх реаліях ставлення до мене нинішньої влади моєї країни не зміниться. Тільки людину не можна позбавити того, що вона заробила своєю працею і прагненням до перемоги на футбольному полі. Звання заслуженого майстра спорту України. Мені взагалі присвоїли за перемогу «Зеніта» у Кубку УЄФА.
І в «Шахтарі», і в «Зеніті», і в національній збірній віддавався футболу повністю. Позбавляти мене того, що було зароблено за довгу кар'єру, ніхто не мав права. Насамперед тренерської ліцензії, що дозволяє працювати у футболі. Радий, що КАС став на мій бік та справедливість перемогла. Для мене це було питання честі та гідності. Що стосується мого повернення в Україну, то, звичайно, одного разу я хотів би знову приїхати на свою батьківщину, наголосив зрадник Тимощук. Що ж, якщо Анатолій дійсно бажає відвідати Україну, то я думаю, що наші правоохоронні органи будуть не проти цього рішення від Тимощука та залюбки приймуть колишнього так званого патріота, який постійно носив вишиванку на тілі. Топ-клуб УПЛ має намір підписати контракт із Сидуном. Український нападник Вадим Сидун може залишити епіцентр. Про це повідомляє телеграм-канал «Інсайди» від Пасічника 2.0. За інформацією джерела, один із учасників Єврокубків від української прем'єр-ліги націлився на 24-річного футболіста. Може бути активована клаусула, яка прописана в контракті Сидуна, її сума становить 1,5 мільйона євро. За попередніми даними, мова може йти про київське «Динамо», яке шукає альтернативу Матвію Пономаренку. Сидун може замінити в клубі «Гереро». У минулому сезоні на рахунку Вадима Сидуна 30 матчів на клубному рівні, в яких він встиг забити 8 м'ячів та віддати 2 гольові передачі. Матерацці відповів Шевченку, який образився за поїздку італійця в Росію. Колишній центральний захисник збірної Італії та міланського «Інтера» Марко Матерацці виправдався після поїздки до Російської Федерації, де він відвідав один із футбольних турнірів. «Я зрозумів, що підвів багатьох людей, особливо в Україні, які щодня ризикують своїм життям. Я виступав там лише 30 хвилин, але це було помилкою. Я виступаю проти будь-якої війни», – зазначив Марко Матерацці. Раніше легенда українського футболу Андрій Шевченко заявив, що поки не спілкується з відомими італійськими футболістами, які відвідали футбольні заходи в Росії, мова, окрім Матерацці, йде про таких легенд італійського футболу, як Пірло, Гаттузо та Тотті. Іноземний тренер збірної України з футболу покидає команду. Українська асоціація футболу сумнівається у доцільності продовження контракту з головним тренером молодіжної збірної України Унаєм Мельгосою. Існує велика ймовірність, що вже найближчим часом асоціація оголосить про відхід іноземного тренера за обопільною згодою. Контракт Мельгоси з Україною спливає 30 червня. У кулуарних колах вже ходить інформація, що тренер попрощався з усіма в Україні та покинув збірну. Офіційне рішення очікуємо в найближчі дні. Хто буде наступником Мельгоси у разі його відходу, ще визначається. Головний тренер збірної України Андреа Мальдера не має свого протеже на цю посаду, а тому, скоріш за все, збірну Ю-21 очолить Дмитро Михайленко, який до цього працював з молодшою збірною. Сам Мальдера не проти призначення Михайленка у молодіжну збірну. Тепер рішення за президентом Української асоціації футболу Андрієм Шевченко. Додамо, що Унаї Мельгоса очолював Україну Ю-21 з липня 2023 року. Відтоді молодіжка провела під керівництвом тренера 29 матчів, в яких здобула 13 перемог та 5 разів зіграла у нічию при 11 поразках. Тренер також виводив Україну на Євро-2025, але не зумів пройти груповий етап. Мельгосу треба було звільняти зі збірної ще рік тому після провалу на Євро, де нас відвозили данці та нідерландці. Але Сергій Ребров зумів залишити свого протеже Мельгосу у збірній, та замість того, щоб награвати молодих гравців в основі збірної, постійно тримав їх в молодіжці у Мельгоси. Тим самим працював на резюме свого друга-іспанця, маючи такий потужний склад, де грали Крупський, Батагов, Михавко, Ярмолюк, Очередько, Ванат та інші наші зірки Мельгоса, примудрився демонструвати доволі примітивний стерильний футбол та не виховав майже нікого для головної національної збірної, а тому його відставка
повинна піти тільки на користь українському футболу. А у нас на цьому все. Дякуємо, любі друзі, вам за ефір. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. До нових зустрічей! Бережіть себе та Україну!